Крок за кроком Наталя Степаненко наново вчиться ходити. Необычно, звісно. Все равно не то, ну не своє. Боюся рівновесія потерять було. Опираюся, як би, або там шатаюся, можна пошатнутися і можна упасть. Разом з Наталею до центру протезів везуть її 11-річну доньку Яну. Дівчинці коректуватимуть розмір протезів, бо останнім часом вона відчуває біль. Это шрам. Покажи. От того, як мене черкануло. Поначалу це було дуже тяжело, коли ти вступаєш, і воно кажеться взагалі дуже-дуже тяжелим. Ну, а потім ти з часом вже якби привикаєш, і воно вже кажеться взагалі не таким тяжелим. Понад 2 місяці Наталя і Яна проходять реабілітацію в Америці. Кілька складних операцій їм зробили українські лікарі у Львові. Знову навчитись ходити допомагає американський протезист Пітер Гарш. Він каже, перші півроку реабілітація найважливіше. Впродовж багатьох років я лікував чимало військових, ветеранів Корейської війни, Іраку, Афганістану, солдатів з усього світу. І побачити маленьку дівчинку, яку підірвали російські бомби, було найгіршим, що я собі уявляв. Чи можуть вони їздити на велосипеді? Так. Чи зможуть вони бігати на них? Так, вони зможуть. Ми допоможемо їм повернутися до того, що вони робили до втрати кінцівок. Яна playing as a little girl. Та для цього, говорить Пітер, мати і донька мають багато працювати з протезами. Яні буде важче, адже дівчинка росте і розмір протезів буде змінюватись. До того ж, після ампутації її ноги залишаються дуже чутливими. Я думала, хуже буде. Ну, вона так, вона з упорством ходить, одягає. Даже больше, чем положено ей ходить. Мама вообще очень сильно, она борется с тем, ну, совсем борется. Ей больно, она старается, она ходит. Ну, она очень сильно. Родина затримається в Каліфорнії приблизно на рік. Тут усім необхідним їх забезпечують благодійні організації. Потім Степаненки планують повернутися до рідного українського Нью-Йорка. Наверно, скоро пойдемо та поїдемо додому в Україну. Хочеться домой. Дуже хочеться. Я поварю свою боль і все. І буде все хорошо. Нагадаємо, Наталя і Яна отримали поранення 8 квітня у Краматорську під час евакуації. Тоді російська армія вдарила по залізничному вокзалу ракетою «Точка-У». Загинула 61 людина, 121 отримала поранення. Пізніше СБУ з'ясувала, били з території Донеччини, яку Росія окупувала у 2014 році. Триває слідство за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.